партнер програми «Зелена планета земної». Доброго здоров'я! От коли вони болять, ой, як же, згадуємо, як же їм догождаємо тим ногам і кладемо на подушку вночі, щоб вони не набрякали, і натираємо їх лимоном, беремо шкірку лимона, натираємо їх, щоб їх не корчило вночі, щоб не судомило, бо ж так боляче, оті корчі, вони так, як кажуть на заході, так лапають ті ноги, що спати не сила. Натираємо лимоном. А для того, щоб не корчило ноги, не було ретинопатії, не падав зір катастрофічно, для того у нас є венолік, ось він. Він налагоджує кровообіг в ногах, в кінцівках нижніх, а також в очах. Сітківка працює нормально, і зір ваш не падає. А для того, щоб лікувати цукровий діабет, є у нас діамант. Діамант врятує вас від цукрового діабету, а якщо вже ви захворіли, то він допоможе вам позбавитись від цукрового діабету. Цукор буде у вас нормальний, бо підшлункова залоза буде працювати нормально. Хочеться вам допомогти порадою, діагностикою, консультаціями і, звичайно ж, фітокомпозиціями. Так, коліна болять, артрит, артроз та ще й бурсіт. От таке коліно велике, червоне, болить, ноги не розгинаються. А там ще коли подивишся, те велике коліно запалене. Суставна сумка, суглобова сумка запалена також, бурсіт. А під коліном ще висить отака кіста Бейкера. Що ж робити із тим коліном, щоб воно розгиналось і не заважало ходити? Бо коли лежиш, то ще не так. А як встаєш ходити, Боже, як же вони болять. А лікарі ставлять коксоартроз. Тобто розтерся ще й хрящ між суглобами. І так боляче суглоб давить, і ходити, ну, просто неможливо. Для того, щоб ноги не хворіли, треба їх доглядати, як кажуть, з молоду. Тоді, коли вони ще здорові. Судоми, корчі в ногах, бувають у тих, у кого підвищений цукор. Так що відразу, коли побачили оті сині вени на ногах, згадайте, що так вони не люблять оті вени, коли ви вживаєте цукор. Я б взагалі вам радила не вживати цукор, бо то проблема дуже велика. Але ж коли такі вени, і ще до того мало що корчить ноги, так ще і очі. Падає зір, в очах туман або якась плівка. І ну нічого не видно. Протираєш ті очі, а вони і сльозяться, і туман в очах. Отож, подивіться на ті ноги, на сині ті вени, і згадайте, що в очах також порушений кровообіг у сітківці очей. У зеленій планеті для того, щоб відновити підшлункову залозу, щоб вона працювала, є діамант. Бо підшлункова залоза – це золотник. Золотник малий та дорогий. Якщо вона дає збої, якщо вона хвора, то може бути панкреатит, підшлункова залоза не виробляє ферменти, їжа не перетравлюється. А якщо вже порушується гормональна функція, ось тоді і починається цукровий діабет. І тоді страждає все. Страждають ноги, корчі в ногах. Страждають очі, падає зір. Страждає волосся, випадає, січеться. І страждає шкіра. Вона суха, і вона така неприємна на дотик. Та ще і сіпає вас вставати вночі в сечовиділення. Один раз, другий раз, третій. А потім вже й заснути не можеш, бо ще до того і понижено працює щитовидна залоза. Не допускайте до захворювання підшлункової залози. Вживайте, шановні господині, давайте до страв приправи, такі як кріп. Кріп повинен бути на столі як хліб.
Ви його обов'язково повинні додавати як приправу і до перших страв, і до других страв, щоб працював нормально шлунок, була задоволена печінка і нормально працювала підшлункова залоза. А про все це ви можете рецепт прочитати в газеті «Зелена планета». Ну, для того, щоб нормально харчуватися, бо тут є багато дуже рецептів, для того, щоб ви знали, при якому захворюванні яке харчування доцільно. Бо так хочеться, щоб всі ви були здорові. Саме цього бажаю вам я, ваша Наталя Земна. На все добре! Партнер програми «Зелена планета земної».